Вони прийшли сюди за легкою наживою і не поцуралися зазіхнути на вічне. В червні 2017 року вандали збезчестили пам'ятник скорботна мати, знявши з нього обшивку і відправивши просто на металобрухт. Минув рік, винних не знайдено, пам'ятник не відреставровано, на носі День пам'яті і примирення. До ради ветеранів другого мікрорайону ми заскочили зненацька. Вони мали би першими стимулювати відповідні органи і просувати відновлення понівеченої пам'ятки. Втім, ті лише знизують плечима. На протязі року, як мене не звертались, і оце вже останнє, я звернулася знову в виконком. Мене відправили в відділ культури. Єфросині і Петрівні лише відказали, що реставрація – це клопітка справа, але жодних деталей, коли доведуть до ума пам'ятку, не повідомляли. Ну і на цьому більше ніхто. Щороку курган слави і меморіал «Скорботна мати» були одним із осередків вшанування пам'яті полеглих у Другій світовій війні. Збиралися працівники прилеглих підприємств, шкіл та організацій. В цьому году чогось у програмі, так сказати, міської ради немає кургана слави. Є тільки танк і є парк слави. Значить, ну ми все одно вирішили, що ми будемо йти туди на 10 часов ранку і будемо класти квіти. Чому так? Ми змогли лише телефоном взяти коментар у заступника міського голови Валерія Гнатюка. Він переконує, що робота ведеться. Як нас запевнили, було два варіанти реконструкції пам'ятника. Перший – лиця абсолютно ідентичної його копії, щоправда, з інших матеріалів і за допомогою сучасних технологій. На другому наполягла спілка художників. Там хочуть повернутися до первинного проєкту, тобто залишити бетонну основу, замінити лише металеву оболонку. Та й тут не без проблем. Взятися до роботи зголосилася одна з профільних столичних організацій. Однак нещодавно вона закрилася, тепер міська влада шукає іншу. Та попри це, на свято від міста пообіцяли покласти квіти, хай і без офіціозу. Дядьку, можна вас на хвилинку? Нам вдалося поговорити з сусідами по скверу. Ті чи не в один голос твердять, як тільки відновлять пам'ятку, на неї знов знайдеться бездушний вандал. Адже її нівечать вже не вперше. Район нежвавий, нормального освітлення тут немає. То й вештаються злодії. Отак працює, міліція, все, окурки, бутилки, понакидаються, позагадять там. В поліції кажуть, що з деталями справи можна буде ознайомитися лише після свят. В міськраді обіцяють, що навколо кургану слави зроблять освітлення. Та чи допоможе це підіпсутій цьогоріч святковій атмосфері на 8-9 травня? Сергій Нечитайлов, В'ячеслав Кліпач, новини телеканал «Крокус».